Освітяни з усього Закарпаття з'їхалися до Ужгорода, щоб відзначити професійне свято. Ми собі обрали цю професію і ми дуже раді за те, що ми стали дійсності вчителями. Нам дуже приємно за це. Для нас це саме велике свято. День вчителя – важливе свято і для Надії Петрівни. Понад 30 років вона присвятила вихованню малечі в садочках. Незважаючи на вік дітей, і там потрібно викладатися на всі 100%, каже пані Надія. Бо ж роботу виконують важливу. Діти – це наше майбутнє, тому у вихованні йдуть у ногу з часом і використовують новітні методи навчання. Методику ми впроваджуємо і Карла Орфа, і Марії Монтессорі, які дають дуже позитивні результати у навчально-виховному процесі. І ці методики, які ми їх впроваджуємо, в майбутньому у школі вони теж в країні знайдуть своє місце. А щоб діти хотіли вчитися, вчителі заохочують школярів своїм прикладом, продовжує Надія Петрівна. І радіє, що закон про реформу нарешті ухвалили. Першокласники 1 вересня 2018 року розпочнуть крок до нової української школи. Кожна стаття, яка є в законі, вона буде спонукати кожного, хто працює в освіті, до виконання закону. Будь-яка реформа відбудеться лише тоді, коли кожна одна людина, яку би посаду вона не обіймала, вона сумлінно буде виконувати свої функціональні обов'язки. Представники влади хотілося б, щоб звернули увагу на наявність книг, обов'язково наявність програм, щоб допомогли вчителям. Хочеться сказати про ЗНО. Я би дуже хотіла, щоб після він тепер 9 клас закінчувати буде, щоб все-таки міністерство наше дозволило після 9 класу ЗНО, щоб атестувати правильно діток. Справедливо. То реформа потрібна? Потрібна, звичайно, що потрібна. У мене 24 роки педстажу, щоб за цей стаж так само були доплати. Хотілося б, щоб воно і продовжувалося, звичайно. Не менше сподівання на новий закон про освіту покладають і в гірських районах. Тут у галузі освіти чимало проблем, вирішити які на місцях не в силах. Одна з таких шкіл – у Лазах, що на Воловеччині. Тут навчається трохи більше сотні учнів. Приміщення закладу зручне та компактне, кажуть педагоги. Час від часу тут проводили ремонтні роботи, хоч в класах, звісно, не євроремонт, проте чисто та акуратно. Головна проблема – застаріла система опалення та старі вікна, що вже зовсім не тримають тепло. Пропускають холод, і коли пориви вітру великі, вони дзвенять навіть під тими поривами, і, власне, тримають, зовсім не тримають тепло. Таких закладів, де потрібно щось міняти та модернізувати, в районі вистачає. Питання – де знайти на все кошти? Треба міняти і системи, тому що це вже будувалося все за радянських часів. Треба обов'язково міняти вікна. Треба міняти криші, тому що криші прикриті шифером, вже це ніде не практикується. Але це значні кошти, але, на жаль, на сьогодні ми цього нічого не можемо зробити, тому що всі кошти в нас йдуть на заробітну плату. Згідно ухваленого закону про освіту, освітні заклади надалі уникатимуть бюрократичної тяганини, отримають більше можливостей для розвитку. Забезпечення якості освіти буде здійснювати Державна служба якості освіти. Закон повністю ліквідує атестацію шкіл – процедуру, яка себе дискредитувала через корупційну складову. Також ліквідують інспекції в районних управліннях освіти. Шановний народе, не давайте, ніхто не буде брати, тому що ніхто нічого не вимагає. Професіонали у нас в країні. Во. Державна служба якості освіти отримає повноваження звертатися до сусідів з позовами про зобов'язання органів місцевого самоврядування чи місцевих органів управління освіти усунути порушення та виконати вимоги законодавства у сфері освіти. Наприклад, якщо класи переповнені чи місцева влада не створює нормальні умови для роботи і навчання дітей. Власне, на новий закон про освіту та реформування освітньої галузі вчителі покладають великі надії не тільки у містах. Спочатку оснащити матеріально-технічну базу, комп'ютеризувати, інтернет, щоб був доступний, а тоді вже можемо говорити і про якісну освіту. Підняття зарплати, це, я думаю, буде стимулом для того, щоб краще і відповідно відноситися до викладання свого предмету, пройти сертифікацію. Ми самі можемо обирати, де і як захочемо, і держава, як каже нам, що вона буде і оплачувати, навіть якщо вчитель вибере
платні курси. Позитивним є для учнів те, що вони можуть після здобуття середньої освіти вибирати собі напрям, просто лишні предмети, які їм не потрібні, не витрачати на них час, а більше уваги приділяти тому напряму, чи математичному, чи гуманітарному, який їм потрібен. Час покаже. Питання освіти завжди було, є і буде надзвичайно актуальним, тому що починаючи з дитячих садочків, закінчуючи вищою освітою, вона є завжди актуальна, вона завжди потребує реформування, завжди потребує вдосконалення, оскільки, як ми знаємо, хочемо і освічену націю, хочемо, щоб наші дітки росли завжди і росли, і потім працювали і у повній гармонії із суспільством, в повній гармонії у сім'ї, щоб був добробут Україні. А для цього всього потрібно, перше за все, це здобуті якісні знання, це професіоналізм наших педагогів. Президент Петро Порошенко підписав закон про освіту, ухвалений парламентом 5 вересня. Наголосив, це одна із найголовніших реформ, бо від жодної іншої реформи майбутнє країни не залежить так, як від освітньої. Вказав, що закон підвищує роль державної української мови в освітньому процесі, забезпечує рівні можливості для всіх, бо гарантує кожному випускнику високий рівень володіння мовою, необхідний для успішної кар'єри в Україні. Це наша державна мова. Всі мають її знати. На побутовому рівні нехай розмовляють. Національні меншини, тим більше, що їм дозволено до початкових класів. Але треба державну мову знати, щоб наша Закарпатська область не пасла останніх при зовнішньому незалежному оцінюванні. Звісно, українська мова буде, тому що ми живемо в Україні, то само собою. Але якщо діти або батьки вважають вчити російську мову, ну крім англійської, французької, німецької, я думаю, що то має бути. Згідно закону, після закінчення школи учні мають вільно володіти державною мовою, математичною, загальнокультурною та екологічною компетентністю, підприємливістю та інноваційністю. Результатом навчання має стати і критичне та системне мислення, творчість, ініціативність, вміння конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, вирішувати проблеми. Нова система мотивації та підвищення кваліфікації вчителів. Вчителі, що успішно пройшли сертифікацію, отримуватимуть 20% надбавки до зарплатні і стануть носіями змін у шкільній освіті. Кошти для професійного зростання вчителя буде закладено до освітньої субвенції та фінансуватиметься з держбюджету. Вони найкращі. У нас найкращі вчителі, найкращі педагоги. І вони, звичайно, гідні найкращої заробітної плати. Зарплата, звичайно, має відповідати. Тобто вчитель, якщо він напрягається, то він має знати, за що він бореться. Ухвалена Верховною Радою нова редакція закону про освіту передбачає поетапне підвищення посадового окладу педагогічного працівника до 3 мінімальних заробітних плат. Цю норму планують реалізовувати, починаючи з 2018 року. І передбачено поетапну реалізацію до 2023 року. Не менше 3 мінімальних зарплат буде отримувати педпрацівник найнижчої кваліфікаційної категорії. Посадовий оклад педпрацівника також наступної кваліфікаційної категорії буде більший, щонайменше, ніж на 10%. Педагогічним і науково-педагогічним працівникам встановлюються щомісячні надбавки за вислугу років у розмірах понад 3 роки 10%, понад 10 років 20%, понад 20 років 30% посадового окладу. Крім того, педпрацівник, який пройшов сертифікацію, отримає щомісячну доплату в розмірі 20% окладу пропорційно обсягу педагогічного навантаження протягом терміну дії сертифіката. Зарплатню треба, але відповідальність їх повинна бути перед людьми, що діти до них приводять. Ну, я сама педагог, і я мала взагалі мінімальну зарплату, а нервова система, не знаєте, яка, діти виховувати не так легко. До слова, наразі, згідно міжнародного дослідження систем викладання і навчання, річний оклад швейцарського вчителя складає 68 тисяч доларів. У Франції вчитель отримує 33 тисячі доларів, у Данії – 41 тисячу. Український вчитель, маючи 1,5 ставки, отримує 1200 доларів. Тож наразі прірва у 40 разів. Це якщо порівнювати з Данією, а якщо зі Швейцарією, то у 68. Сонечко встає. Дякую.
Учитель – одна з найвідповідальніших професій. Не лише тому, що він виховує дитину, справжнього громадянина, а й тому, що відповідає за життя свого учня. Педагоги повинні отримувати гідну заробітну плату. Без них ми б не вміли читати і писати. Бізнесмени не змогли б побудувати свої підприємства, а депутати, навіть ті, які не голосували за новий освітній закон, який реально дає можливість підвищити зарплати вчителям, ніколи б не стали народними обранцями.